Мої вітання, шановні телеглядачі. В ефірі телеканалу ІНТБ програма «Про важливе». Сьогодні до нас в гості завітав Руслан Ваврючук. Він директор 13-ї школи. Вітаю вас, пане Руслане. Доброго дня. І з 1 березня у Тернополі запрацював онлайн-сервіс для реєстрації, для того, щоб дитину поставити в чергу в школу. Так? Розкажіть, будь ласка, для чого таке нововведення було введене? Яка мета, власне? Доречно розпочати з того, що зараз в місті Тернополі активно запроваджується програма доступності всіх жителів до надання адміністративних послуг, в тому числі і для того, щоб зареєструвати дитину до школи, до першого класу. Це все відбувається за підтримки міського голови Сергія Віталійовича Надала, і відповідно сама програма «Блокчейндж», вона розробляється міською радою, і, зокрема, пані Мар'яна Зварич курує цей напрямок реєстрації і до закладів освіти, і до закладів позашкільної освіти з тою метою, аби зробити процес реєстрації максимально зручним і прозорим. Угу. Можна говорити про те, що така онлайн-черга десь унеможливить якісь такі, коли домовляння якесь таке умовне, коли там в чергу не стоять, а домовляються якось за школу? Тобто, якщо говорити про саму програму «Блокчейндж», то вона записує в реальному часі звернення, подані заяви громадян. Тобто, якщо переглядати, от як я, як адміністратор, переглядаю по своїй школі, то я бачу годину, дату, тобто досекундно, коли було подано дану заяву. І тут доречно говорити вже про саме положення, яким чином відбувається сама реєстрація в заклади освіти, вже безпосередньо про підтвердження, тобто про зарахування учнів до першого класу. Давайте так, від початку розкажіть нам покроково, як відбувається реєстрація від першого до останнього кроку. Тобто, якщо говорити то про програму «Блокчейндж», то, власне, кожна школа має свою комірку створену, де є адміністратор, який переглядає заяви батьків і здійснює з ними певні дії. Тобто, ставить на розгляд, підтверджує або відхиляє. Відповідно, є працівник, який несе відповідальність, скажімо, за реєстрацію в школі. Тобто, який має надавати допомогу тим, хто не може зареєструватися, скажімо, через онлайн-сервіс чи вдома. Якщо просто немає такої десь там можливості вдома, так, через мережу зареєструватися, так, чи батьки банально не вміють це зробити, то можна прийти до школи, є працівник, який це, так, може зробити в школі. Тобто, є людина, яка закріплена за цим питанням, і, власне, можна звернутися до неї, вона надасть допомогу. Батьки можуть також зайти на «Блокчейндж», в розділ, бо там є декілька сервісів, в розділі «Освіта», і зареєструватися як батьки. Після цього вони підреєстровують під себе дитину. Угу. І, відповідно, мають змогу вибрати, чого вони хочуть. Угу. Тому що програма дає багато можливостей, скажімо, є батьки, які можуть в пріоритеті подати в декілька шкіл заяви. Угу. Можна і в кілька шкіл подавати. Можна там же. Але є один нюанс, вони визначають школу пріоритетною. Угу. Тобто сама система побудована відповідно до порядку про реєстрацію і побудована відповідно до вимог наказу Міністерства освіти про зарахування дітей до школи. Угу. Тобто батьки можуть подати в декілька закладів заяви, але мусять позначити пріоритетність. Чому? Справа в тому, що якщо дитина проживає на моїй території обслуговування і є в пріоритеті, умовно, там, школа номер 24, то я її не беру до розгляду, тому що якщо я її розгляну і підтверджу, то вже в 24-ту школу ця дитина не попадає. Тому що коли хтось один підтверджує, то всі інші заяви по інших школах скасовуються. Це буде можливо, якщо от у вас десь буде не вистачати учнів, тоді ви можете брати десь з інших місцевостей, так? Тепер стосовно того, які діти мають право першочергового зарахування, які діти мають право другої черги і діти, які мають третьої черги. В положенні прописано, що на першочергове зарахування, так само прописано в наказі Міністерства освіти, мають діти, які належать до території обслуговування.
території обслуговування щорічно визначається на засіданні виконавчого комітету і доводиться до кожного закладу. Тобто ті діти, які проживають найближче до школи, мають право на першочергове зарахування. Угу. Крім цього, право на першочергове зарахування мають ще діти, чиї сестри, брати, рідні навчаються вже в цьому закладі. І третя група – це діти працівників, які працюють в закладі. Крім цього, в структурах освіти, де є дошкільний навчальний заклад і початкова школа, то на першочергове зарахування будуть мати діти тілі, які виховувалися в дошкільному навчальному закладі і переходять в тому ж самому закладі до першого класу. Угу. Другочерговими мають право на зарахування при наявності, наголошую, вільних місць ті діти, які проживають, не належать до території обслуговування, але проживають в громаді міста Тернополя. І якщо є вільні місця, то тоді долучаються, вже можна зараховувати тих, хто виявив бажання навчатися, але не проживає в місті Тернополя. Система діє взагалі тільки для першокласників, коли батьки дітей зареєстровують до першого класу, чи коли навіть батьки хочуть десь перевести там умовно третьокласника в іншу школу? Коли говорити про цю систему, то вона цей рік в місті Тернополі працює в тестовому режимі. Угу. Але я думаю, що на майбутнє все ж таки вона буде стосуватися не тільки перших класів, а повністю всіх класів. Тому що, власне, ця система дає змогу показувати наявність вільних місць, що вимагає відповідний наказ МОНу про то, коли в школі появляються вільні місця в класі, то керівник повинен про це афішувати, тобто повинен про це повідомляти. Я думаю, якщо цей рік ми попробуємо, це досить просто, тут немає ніяких проблем, тобто це елементарно і реєстрація, і підтвердження, і плюс прозорість. Чим хороша та система по зарахуванню в перший клас, тому що вона виключає необхідність жеребкування. Угу. Тобто є чітко заяви, їх ієрархія послідовності, і, скажімо, в школі є 90 місць, є 98 заяв, так? От останніх 8 просто відкидаються і розуміють, що вони мусять йти в заклад за місцем проживання. А якщо так умовно, дітей аж занадто багато і немає вже куди йти? В ті самі класи, але більше вже дітей, чи як? Ні. Справа вся в тому, що коли потреби тих, хто в мікрорайоні учнів, перевищують можливості закладу, то тоді є два варіанти. Перший – або за сприянням управління освіти і науки Тернопільської міської ради ці діти направляються в найближчі заклади, або керівник звертається з проханням відкрити ще один додатковий клас. Все залежить від того, скільки є дітей. Але це мова йде про дітей, які належать до мікрорайону, тобто до території обслуговування закладу. Угу. Тому що є такі випадки, коли є багато бажаючих, які не належать до території обслуговування закладу. На їхніх територіях є також заклади, вони часто мають недобір, і тоді змісту відкривати класу, я думаю, що немає. Якщо відкинути тих дітей, які мають право на позачергове так зарахування, врешті можна якось вибирати так, не по порядку, так як вони там в плані подачі документів, а от на ваш розсуд? Директор не має такого права. Програма не пускає. Ага, отак, тобто, як є по списку, так вони і проходять. Коли я б захотів підтвердити так пріоритет, то мені програма каже, що вище є декілька людей, чий пріоритет не підтверджений. Угу. Тобто, програму не обманеш. Офіційно реєстрація розпочалася з 1 березня, вона була анонсована і закінчується вона не 28 травня, це перша черга. Угу. До 29 травня батьки мають подати оригінали документів. Це обов'язково, тому що це визначено відповідними нормативними документами. Сьогодні десь так вже, бо вже моніторю свою чергу і зустрів таку річ, що
Є батьки, які подали вже реєстрацію, але ще не зібрали документів. Угу. Тому що для того, щоб зарахувати до складу учнів школи, потрібно чітко витримати перелік. Це є заява, це є копія свідоцтва про народження і довідка медична встановленого взірця. І ось, власне, багато батьків ще не пройшли медичну комісію. Пане Руслане, хочу уточнити. Спочатку, значить, реєструємося, ставимо дитину в чергу і зразу там, мені здається, 10 днів, 10 днів від того моменту подачі заявки він онлайн, так? Треба знайти, ну, подати всі документи оригінали. Потрібно подати документи оригінали. Оригінали. Добре, якщо я подав заявки в кілька, в інтернеті в кілька шкіл, як тоді? Ми відмічаємо і беремо до розгляду, в першу чергу, тих дітей, які належать до мікрорайону. Всі інші не відмічаються в зв'язку з тим, що ми їх зможемо зараховувати вже після 29 числа за наявності документів. В зв'язку з чим? Ми не можемо передбачити, скільки дітей, тобто я, наприклад, особисто не володію інформацією, скільки в мене є дітей, які проживають на території обслуговування, які виявлять бажання навчатися в першому класі. Тому, в першу чергу, ми ставимо на розгляд тих дітей, які належать до території обслуговування. Всі інші підносять документи, вони є в черзі, але ми їх не зараховуємо до складу учнів. Бо тоді, бо так написано в положенні. Спочатку ті, хто мають пільгу, далі ті, хто проживають на території громади, а вже треті, всі інші, якщо є вільні місця. Вільні місця є заявлені, кожна школа відповідно до своїх потужностей показала в даній програмі, які вона класи набирає, за якими програмами навчання і скільки місць кожен заявив. Тобто в когось 90, в когось 120, в когось 150. Тут все залежить від потужностей закладу. Тому що ми повинні враховувати, скажімо, і можливість виходу з двозмінного навчання, хоча ну, на даний час це і досить важко. Щодо території обслуговування, ви кілька разів згадували, система враховує місце реєстрації чи реальне місце прожиття дитини? Ми говоримо про місце реєстрації дитини. Угу. Але можливі варіанти є перелік, коли враховується і місце проживання, бо на це є певні, скажімо, обставини чи певні умови. Дитина може бути зареєстрована за місцем проживання в Тернопільській області, але батьки винаймати можуть житло по договору під самою школою. Угу. Тому, коли батьки підтверджують, що вони проживають за цим місцем, відповідно, дитина має бути з ними. А яким чином це підтвердити? Це підтверджується будь-яким документом. Це може бути довідка, це може бути договір оренди, це може бути ЖЕКу довідка, це може бути копія, скажімо, штамп в паспорті, тощо там є перелік повністю всіх документів, які підтверджують, їх є дуже багато. Угу. Тобто батьки можуть з ними ознайомитися. Проблем з тим немає. Онлайн доступ. Що немає робити, якщо до школи дитину вже зареєстрували, а батьки щось передумали і хочуть змінити школу? Такі випадки є досить частими, тому що постійно змінюється місце проживання, змінюється, скажімо, батьки міняють роботу. Тут немає ніякої проблеми. Якщо ми вже зарахували дитину до школи і є про це виданий наказ, то тоді за допомогою довідки з іншого навчального закладу і заявою батьків ми відраховуємо зі складу учнів, даємо підтвердження про те, що дитина відрахована зі складу учнів, і інший керівник може це зробити, зарахувати до себе. А якщо це вже от десь поза тою межою часовою? Це не має значення. Тобто в будь-якому випадку діти переходять зі школи в школу в будь-який період. Отже, з тим проблем немає, так? Скільки, розкажіть, пане Руслане, скільки за тих 5 днів, що можна було зареєструватися, у вас вже є заявок в, ну, на адміністрації школи? Станом на сьогоднішній день є 11 поданих заяв. Одна підтверджена, тому що вже є оригінал документів, так як повинно бути. 10 перебувають в черзі. Очікуємо на подачу документів. І щороку скільки у вас, ще скажіть, будь ласка, першокласників щороку? Ну, ми орієнтуємося на цей рік на 90 чоловік. Минулого року ми набрали 108, позаминулого теж десь більше 100, угу. Тобто учнів.
Я вам дуже дякую за розмову, дякую, що знайшли час, завітали до нас. Нагадаю нашим телеглядачам, сьогодні в нас в гостях був Руслан Вавричук, він директор 13-ї школи. На все добре, побачимось в нових ефірах.